писати і відчувати. До бідені можна все ж таки буде навчатись далі. Як вплинула на вашу творчість зустріч з вашим майбутнім чоловіком? Клас. Вона сказала, тобі Бог дав талант для чого? Так це в тебе вийшло. Вона дуже так її малювати. Всім привіт. Я давно хотіла зняти цей підкаст, тому що вважаю, що про таку майстриню, художницю дуже мало знають в нашому місті. Це є Ольга Дідик з псевдоніном Микита. Все правильно? Правильно. Правильно. Тут можна поаплодувати. Хто знає, це супер. Плюс 100 в карму, можна й 1000. Хто не знає, знайомтеся. І я буду теж, до речі, знайомитися ближче, тому з пані Олею ми дуже рідко пересікаємося, дуже мало бачимося в місті, але я думаю, що про вас знають як про художницю не тільки в нашому місті, а й по всій Україні, правда? Про себе не можу, так, оцінювати. Окей, тоді давайте розкажіть трішечки про себе більше. І хоча кажете, що вас, коли беруть часто інтерв'ю, ви відповідаєте, вже знаєте, що розповісти, але я мало бачила ці інтерв'ю, я, напевно, не дуже чемна. Тому поділіться, будь ласка, чому саме обрали малювання? Чому саме писати картини? Не малювати, а писати. Правильно, так? Да? Воно не одразу прийшло. А коли прийшло? Не одразу. А малювати подобалось з дитинства. Тобто мені не забороняли використовувати різні матеріали, починаючи зі стіни, дверей, шкафів і паперу. Дуже добрі були батьки. Різні матеріали використовувати, і пастель, і глину, і пластилін. У батька в майстерні давав пробувати і дерево, тобто і вчив на станку точити, і різати щось пробував. Дерево важке. От. А завжди подобалося відображати, спробувати відображати. Все ж таки навколишній світ, я не дальтонік, я бачу кольором. І була спроба відобразити все ж таки в кольорі. Бажання великі. Стоси робіт були різного характеру, і на плями, і на лінії, і на настрій. А з якого віку почали захоплюватися цим? Скільки вам було? Саму малку, садочку. Садочку. Саму малку. І ви попросили, щоб вас батьки відвели в художню, чи як це відбувалося? Ні, мої батьки самі цього вирішили. Мене, щоб аж так визначення такого, що я хочу лише малювати і більше нічим іншим займатися, в мене не було. Мені подобалося. Мій батько вів авіамодельний гурток, мені подобалося відвідувати його, мені подобалась вишивка. Спорт подобався, але трошки зі здоров'ям, так кажуть, щось мені навантаження недобре потім переносилося. А де це був авіагурток? В будинку піонерів раніше. Зараз в будинку школяра раніше були будинок піонерів. Мені подобались і картинги, але там якось там... Дівчат не дуже сприймали, так? Оскільки там на авіамодельному також дівчат не дуже багато було, що Наталя була, от, також іншого викладача донька, от нас двоє всього-навсього було. От, але оскільки вони наші батьки, вони нас підтримували, ніби так від пацанів захищали, то ми вже якось так... То в художні вас записали батьки? Батьки. Батьки? А хто був вашими наставниками? Хто провів, можливо, більшу ініціативу чи любов до того, щоб писати? Чому ви обрали, можливо, професію таку? І чи не було моменту такого, що хотілося кинути все? От художню провчилися рік-два і вже все. Не було? Було? Так. Періодично це хвилями відбувається. І це, я так розумію, у творчих людей це є нормальним. Не треба цього лякатися. Що воно періодично, людина сумнівається в собі, тому що людина шукає. Творчі люди, вони незалежно від того, чим вони займаються, чи будь-які галузі, навіть коли готують їжу, все одно такі моменти бувають. То так, в третьому класі художньої школи, на четвертому курсі училища, потім... Ви навіть пам'ятаєте ці хвилі. Тому що приходив викладач і казав, Оля, треба довчитися в художній, а я кажу, я не бачу доцільності. А потім все ж таки приходило то розуміння, що дійсно були вони праві, що треба з цим погодитися. Мені цього не вистачає, саме цього. І приходилося, добрий день, можна все ж таки, я буду навчатись далі. А де вчилися в училищі? Після художньої школи нашої, Хотинської, мені мій
вчитель Олександр Миколаївич Піхут, я його питаю, де найліпша школа, щоб після, де найліпша? Після 9 класу, от на вашу думку, він каже, сильна є, але то вже треба було після 11 в Одесі, а він казав, що там, от, і казав, що дуже сильний, потужний в цьому, не дуже так далеко, Львів. Мені дуже сподобалося саме місто. Ми поїхали з мамою перед тим, познайомилися спочатку з містом. Мені дуже сподобалася от архітектура та атмосфера. Я кажу, так, мені хочеться творити. Так. І я кажу, так, я хочу тут навчатися. Мене батьки відпустили 15 років, я їду поступати в Львівський коледж. Який факт? Я не пам'ятаю, як правильно звучить, по-моєму, графіка. Графіка. І потім я поступила після училища в академію друкарства також на графіку. І теж у Львові? Також у Львові. І в мене професійна освіта вища – це художнє оформлення та дизайн друкованих видань. То ви ще можете бути дизайнером? Я можу бути, ну тобто. Але зупинились саме на написанні картин? Чи як це? Чи це все було пов'язано? Чи як вас надихнуло, що ви от зайнялися суто творчістю, я так розумію, правильно? Так. Суто от картини? Так. Це все ваше життя? Ви знаєте, людина думає, а життя вносить свої корективи. І коли ви після академії, можливо, повернулись, чи як так склалося? От, і після не академії, ще після коледжу якось спробувала, мене затягнуло це, мені дуже сподобалося. Почала пробувати працювати в цьому напрямку. Потім зустріла свого майбутнього чоловіка. Я вже хотіла про це запитати. Як вплинуло на вашу творчість зустріч з вашим майбутнім чоловіком? Так, да, зустрілися. Він не професійний, як то кажуть, художник. Він захоплювався художньою фотографією. Якось ми вирішили залишитися в місті рідному. Він з Хотина, я з Хотина. І дистанційно не вийшло займатися професійно. Наприклад, щоб в якомусь місці працювати за фахом, а передавати матеріали через комп'ютер. От зараз сучасні технології цього дозволяють. Можна було якось, але все ж таки це така робота, яка треба на місці. Ну, от, а мотатися, щоб а сім'я, є, поєднати оце все. Тому що після одруження основним моїм творінням це стало виховування трьох дітей. І в мене вийшла можливість паралельно займатися от живописом. Та лише живописом. Можна було пробувати ще, але якось я ж кажу, воно затягнуло. Ви вирішили для себе, що головне сім'я, так, а творчість це вже буде друге, третє. Ну, ніби як паралельно, все ж таки, щоб не забувати і так далі. Зараз в мене вони вже більш дорослі, в мене більше часу є з цим займатися. Виховування дітей і написання картин. Як ви це розуміли поєднати? Тому що коли дітки маленькі, це ж не завжди є час. Не робили паузи якісь, перерви? Було таке? Недовго тривалі. Ти буває, не висипаєшся просто тому, що ви маленькі. Закулишуєш. І сідаєш за картин. Зубота, і потім на кухні включаєш лампу денного освітлення. Ну і години до півтречої собі працюєш спокійно, тихо, в тиші, мені треба, щоб ніхто не заважав. От, а потім зранку підйом. І знову діти, і знову виховувати. Так, це супер. Скільки ви за життя вже написали картин? У вас є десь там приблизна кількість? Немає. Не знаєте? Сотні, тисячі? Ні, тисяч немає, я повільно. А сотні? Я повільно пишу. Порівняння бувають люди, які продуктивно працюють. На рахунок цього я людина, напевно, лінива. Тому що а можливо ви робите лише все в носу? Поспіх мені якось заважає, на мене, можливо, навіть якась паніка, напевно. Якщо ж треба швидко, воно заважає. Я тоді не розумію, я люблю писати і відчувати те, що я пишу. З натхненням це робити. Мені потрібно, я не кажу, що я чекаю, коли в мене буде той хороший настрій, я себе, як ті монахи, виховують і налаштовуюсь на позитив. Тому що я вважаю, що це, якщо робота попадає, буду повторюватися,
тому що раніше я також на цьому зауважувала, це важливо. Якщо ти працюєш так, щоб робота попадала в іншу сім'ю, і вона там має бути не один рік, ну, вона має нести ту атмосферу. В найліпшому випадку вона має бути та в інтер'єрі, і вона має все ж таки людині не шкодити. А все ж таки якось от ауру то переносити таку. Так, то важливо. Ви розпочали писати картини з пейзажів? Чи як? З пейзажів, натюрморти. І натюрморти. Так, а зараз які реалізм. Зараз вони більше арт-модерн, абстракція. Це зараз хвиля такий така напрям, модна, так? Такий тенденція така йде більше. Скажімо так, в сучасному світі і от саме в таких техніках можна передати свої емоції. Я час від часу повертаюся до класики, тому що вона виховує. Ну так. Вона дає попрацювати з об'ємами, з освітленням, все ж таки тому, що потім використовується в абстрактних роботах. Воно мені дає ото от розуміння, повертає, тому що пишеш, коли постійно абстракт, якось воно замилюється, і то розуміння зникає, і от я відчуваю, що не те. Значить, повертаюся до класики, класика мені допомагає зрозуміти. Угу. От. А абстракція, вона мені дозволяє, я так думаю, що в моїх роботах я веду спробу передати музику, оскільки я дуже її люблю. Я люблю... Можете вмикати музику і при ній працювати, чи ні? В даному моменті вже десь півтора року я пишу в тишині. Я люблю спочатку послухати, надихнутися, а потім. Раніше постійно під музику. Класичну музику, оперну музику. Ну і вона саме в такому ритмі, такому динамічному, швидкому, спокійному. Десь колись. Отак от. Це от я пишу стільки є світла в день. Я можу писати от весь світловий день. Працюю в олійному живописі, тобто олійні фарби, розчинники йдуть спеціально для цього, ґрунтоване полотно спеціально, це технологія своя. Це ж вимагає багато коштів, правда ж? Затратно. А монетизація картин відбувається у вас? Завдяки чому? Якісь є сайти, ви входите в спілку художників? Ні, завдяки я ще чому? В спілку не входжу. Ще не ходите? Ну, в даному моменті на декількох групах. Інтернет-галереї. Ви реєструєтеся групи? Там і треба реєструватися, оформлюватися і от намагатися от там. Ви берете участь в виставках, правильно? Так. Для того, щоб на виставку поїхати, вам треба з собою ці картини оформити, правильно? Це береш, зараз, слава Богу, пересилаєш через інтернет. Новою поштою можна пересилаєш фотографію, спочатку робота має пройти відбір. Угу. Якщо вона проходить відбір, тоді ти оформляєш новою поштою роботу, відсилаєш на виставку. Там є певні параметри і вимоги. В участі виставці ти сплачуєш там також, тому що там вони беруть на роздрук каталога. Угу. Витрати, розумієте? Так. А потім треба роботу звідти забрати, також новою поштою переправити, тому що їхати за тією роботою ще дорожче виходить. Але вони дають якісь результати виставки чи ні? Так. Дають результати? Дають. По-перше, вони дають знайомства з іншими художниками, спілкування. Це надихає. Це дуже надихає, це підтримує. Ти відчуваєш те, що ти не один, не на краю світу. Мені б це і не завадило, що я на краю світу. Мені не заважає, але все одно воно якось... повертає до реального світу і, як кажу, мені от сідай, малюй, і от щоб було там просто їду, і більше нічого не треба. А мені виховувати, як відповідальність. Так, я ж хочу, щоб вони до чогось такого, щоб вони знайшли себе в житті. Щоб вони знайшли робили справу. Так, щоб вони робили те, що люблять. Не були отак от, щоб вони не тягнули себе на роботу, щоб вони захоплено то робили, щоб їм подобалося, щоб вони сіли. А комусь з ваших дітей подобається малювати? Захоплюється малювання? В дівчата.
дівчата, вони ходили в художню і вдома малюють свої там роботи графічні, вони переважно роблять. А виставка ваша персональна у вас була? Були в Чернівцях, були не персональні в участі в Києві, Франківську, в Чернівцях. А можна питання, чому в Хотині не було, чи це недоречно взагалі для нашого міста? Була? На День міста. День міста був? У вересні в нас День так, міста був. Так. І ми виставилися в технікумі на першому поверсі. Угу. Ми використали той зал, де була їдальня. Угу. Ми там набили рейки, нам дозволили, ну не набили, прив'язали дерев'яні рейки. Вона вам дала якийсь поштовх, якусь результативність, можливо, продажі картинь? Хотині? Так. Чи ні? Ні. Не дала? Ні. А скільки десь за рік ви малюєте картину? Ну, пишете, вибачте, правильно писати. Розумієте, я також людина і також людина емоційна. Угу. Якщо в мене трапляються проблеми зі здоров'ям, мене спасає моя дача. Особливо в період весняний, коли можна щось садити, воно дуже допомагає. І я зробила велику помилку, що я всю цю весну не працювала в майстерні. По-перше, я працювала в мами майстерні, там було в два рази більше кімнати. Прийшлось перебратись додому. Все по-новому розкладати, звикати. І мене прибило оце, от, ну, вона маленька. Обмежений і, простір. Так. Та. І де інде в Хотині оренда, ви знаєте, свої нюанси. І цілу весну я собі внутрішньо бастувала, то кажуть. Це зараз картина, над якою ви працюєте? Так. Кожна картина має назву, чи як правильно? Так. Правильно, так. Назву і підпис ваш Микита. Так. А чому саме Микита? Давайте розкажіть. Микита – це псевдонім. Так. Це псевдонім мого батька. Mm-hmm. Прізвище Микитюк. І мені це дуже сподобалося. От. І ще перед одруженням я сказала своєму чоловіку, що я буду підписувати роботи Микита. І почала підписувати саме так. І кажу, змінювати я не буду. Так і буде псевдонім, такий буде підпис. І так і залишилось. Хоч так. Тому що мого батька немає, як то кажуть, дві доньки, mm-hmm. сина немає. Як ця робота буде називатися і про що вона? Загальний настрій знаю, а треба буде оформити в назву. Тому що назву треба давати лаконічно. Тобто подумати, коротко, якось скласти коротко, щоб воно було. Да. І то я загальний настрій лише знаю. А от... Тоді розкажіть про настрій. Коли яскраве сонце, тіні також насичуються сонцем. Ну і попробую це передати. Тобто ти от розводиш фарби, то тут більше їх треба. Mm-hmm. І потім собі, де треба, от лопаточкою собі ведеш. От здалеку відходиш, дивишся, що пом'якшити, а що має бути акцентом. Наприклад, акцент у мене зараз, от оця от пляма, і має тут уйти сюди. Все решту я планую зробити м'яко. Ну і от де от ще в мене сонячні зайчики заплановані, отут. Отой от, якось обіграти треба, щоб воно і не випало з картини, а та все решту посадити м'яко, і щоб воно не скучно було. І плюс кольорові такі от поєднання знаходити, да, щоб вони не були і такими, ніби як вульгарними, і щоб вони передавали саме той настрій, який ти хочеш передати, знайти. Вам це приходить? Ви надихаєтеся і покажете музикою? Чи може прийти навіть у сні така ідея? Я можу йти по вулиці і побачу дерево, а от таке намалюю. Керувати своїми емоціями дуже важко. Наприклад, я не завжди можу писати портрети. Тому що я не витримую прямі погляди. О, я вже хотіла запитати, ви своїх дітей не малювали, до прикладу, портрети чи ні? Своєї сім'ї, може, щось? Сашка? Молодості малювали, там мені треба було на сесію рисунок. От. А так, ну і там інші портрети. Але якщо на замовлення потрібно? Я робила на замовлення портрети. Одні вдалі, одні не дуже. Одні дуже вдалі, такі, що думаєш, як це в тебе вийшло? Надо ж я так її малювати. Це надихає на ще, а буває таке враження, такі настрої, не пам'ятаю, як змішувати фарби.
Може, це відчувається, може людина несе в собі щось таке, ні? Не може бути? Я не знаю, я не можу це сказати. Ну, так, але... Це все на відчуття. Я ж кажу, таке враження, що от ти розучився малювати. І ніби все нормально, а якось відвертає. Вже вибачаєшся, кажеш, не вийшло. Якось не пішло. Ось це, до речі, завершена, так, картина теж в такому стилі? Називається «Сонце наповнює душу». Це називається «Фортепіано». Фортепіано? Можна взяти її, вибачте, таку, да? Обережно. Вона висохла, так що можна... Це вже вона завершена? І чи ще треба якось оформляти? Ні, вона завершена, вона йде без рами, тому що торці замальовуються. Сучасні тенденції дозволяють в інтер'єрі використовувати роботи без рам. Угу. От просто самі торці йдуть продовженням самої картини. Отак от. Клас. І ви це все виставляєте в інтернеті для продажу, так? Це всі картини. Це треба кожну сфотографувати правильно, так? Щоб виставити. Світло, параметри якісь мають бути відповідні. Так. Там правила йдуть і згідно тих правил. То все оформлюється. Раніше мені на початку своєї творчості подобалося писати, але роботи не продавати. Ви суто для себе писали? Так. А потім, після розмови з моєю мамою, вона сказала, тобі Бог дав талант для чого? Ділитися тим. Треба ділитися. І ніколи не шкодуй. От я задумала отак от. Якщо людина приходить і каже, я можу, мені дуже подобається, але я не можу стільки, наприклад. Я завжди... Ідете на поступки, так? Такий секрет. Як ви бачите себе через років 5-10? Без змін. Без змін? Стабільно малюй. Пишу. Так, хотілося би. Як кажуть, якщо голод не пожене на багаті сели, то кажуть. Тому що нас багато людей, дуже багато, і шукають хліба за кордоном, щоб вивчити дітей. Я не знаю, у кожного свої причини. Так, звичайно. Моя мета, я хочу дати дітям освіту, і щоб вони підтримати їх, наскільки то можливо. От, вони вибрали напрямки. У мене зараз 5-й курс, 4-й курс. Самі врожай. Антон комп'ютерщик, Сашуня пішла на лікаря, вона поступила завдяки ЗНО. Поступила на державну форму освіти. Молодець. Ще плюс отримує стипендію. Та живе в гуртожитку. А скільки у вас розумні діти? Це вже ваш вклад величезний з чоловіком. Тому що ми все самостійно. І слава Богу, люди нам допомогли свій час, тому що то нереально було. Так, супер. Наші місцеві люди то багато знають про нашу проблему. Що вони, ми завдяки багатьом от підтримки от живемо і працюємо, і далі виховуємо своїх дітей. Що у нас сім'я завдяки цим людям. Супер. Так. Найближчим часом чекати персонально вашу виставку в нашому місті? Хотілося би, я не відмовляюся. Як тільки буде можливість, що набереться певна кількість, тому що ну, не вийдеш ти з трьома роботи. Ну так, а скільки треба мінімум робіт? Хотілося б, щоб вона була цікавою і за тематикою, і по кольоровим якимось таким навантаженням. Як тільки буде виходити, я зраджусь. То давайте домовимося, що як ви будете готові до персональної виставки, ми вам допоможемо її реалізувати. Давайте, Сашу, от зможемо від себе, ми це зробимо. Я хочу більше жителів нашого міста познайомити з вашою творчістю, при тому, що у вас є дуже багато нових картин, таких гарних. Дякую. Супер. Дякую вам за інтерв'ю.